Україна тримає зачиненими двері для переговорів із Росією і не збирається розпочинати діалог. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Посадовець нагадав, що існує відповідне рішення Ради нацбезпеки та оборони про те, що з Путіним Україна жодних переговорів вести не буде. Данілов заявив, що думка інших країн щодо переговорів пояснюється тим, що вони відстоюють власні інтереси і відпрацьовують певні процеси для власного споживання. Секретар РНБО нагадав, що умови України для завершення війни є досить простими. Кордони 91-го року, відповідальність Путіна та його спільників за усі злочини, компенсації за збитки та гарантії безпеки для нашої держави.